Сьогодні, 15 листопада, в Ужгороді відбулося позачергове засідання Закарпатської обласної ради. У залі 61 депутат із 64. На порядку денному кілька питань. Серед основних – і дострокове припинення повноважень Олексія Петрова. Він сам подав відповідну заяву із проханням його звільнити. Підтримали це рішення 43 депутати. Також відсторонили від ведення пленарного засідання Василя Іванчо. За це рішення проголосували 34 депутати. Прийняли рішення передати закарпатським лікарням безоплатно 742 кисневі концентратори. Крім того, облрада дала згоду на реконструкцію обласної дитячої лікарні у Мукачеві. Це була позачергова сесія на вимогу 38 депутатів. Все-таки пішли шляхом задоволення заяви Петрова. Він вже не є головою обласної ради. Зараз це місце є вакантним, як і місце першого заступника. Розглянули декілька звернень, декілька питань бюджетних, які потрібні для області. Це пов'язано з ковідом, в першу чергу, з будівництвом кисневих станцій в наших лікарнях і з перекидками в бюджеті. Далі приступили до обрання голови обласної ради. І, на жаль, на момент того, що виготовляли бюлетні, наше засідання було обірване. Депутати оголосили перерву та пішли на консультації стосовно обрання нового голови облради. Тим часом до залу засідання зайшли працівники поліції і повідомили, що будівлю заміновано. Я думаю, що міну не знайдуть. Я впевнений в цьому, що її не буде. На жаль, ці політичні домовленості, які десь відбуваються за межами цього залу, вони впливають на ці всі процеси, які тут відбуваються. Стосовно замінування, хтось не дуже хоче, щоб обирали головою обласної ради Чубірку Володимира Володимировича, навірно, тому мінуються зали. Але демократія, вона має бути, вона не щезне з цієї держави. Тобто, якщо тут не буде демократії, буде унітарна держава або якась монархія, то це, звичайно, буде велика біда. Тому будемо мати певну надію, що ми в середу в 11 продовжуємо. Ви знаєте, це вже друге замінування. Зараз моя кандидатура висунута, так, надруковані бюлетні. Тобто в середу має просто початися процес голосування. Нагадаємо, це вже друге замінування в обласній раді цього місяця. Сьогодні усіх присутніх евакуювали. Депутати оголосили перерву до середи 17 листопада, де вкотре мають обрати нового голову облради.